Одяг для себе бере Людмила Пріщин. Жінка-переселенка з Харкова. Розповідає, жили на Салтівці, яку обстрілювали і бомбили від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Касетна бомба в нас впала з одного та з іншого боку будинку. Машина стояла під під'їздом. Її розтрощило, вікна в квартирі побиті. Ми дуже злякались. Стіни трусонуло. Ми з чоловіком вибігли в коридор, щоб за двома стінами сховатися. Кажу чоловіку, все, зараз нас завалить. Це жах, що довелося пережити. Прийшла по гуманітарну допомогу і харків'янка Ганна Тимченко. Розповідає, бере продукти та медикаменти не лише для себе, а й для знайомих, які залишилися в Харкові. Повсякчасні вибухи, стрілянина безкінечна, струси в домівках, у мене вже побите скло. Ми намагаємося, знаходячись на відстані, допомагати тим людям, які залишилися там. Надсилаємо ліки. Гуманітарний вантаж вінницькі волонтери отримали від партнерів з Іспанії та Шотландії. Це продукти, одяг, засоби гігієни та медикаменти. Все сортують і роздають переселенцям, каже волонтер Володимир Михальчук. Дуже нам допомагає Іспанія, місто Лагроньо і Арнедо. І ще Шотландія. Шотландія допомагає, місто Глазго. Дуже допомагають, ми їм дуже вдячні. Вони надають нам все необхідне. Буває, що нас надсилаємо запити на певні, скажімо так, можливо, медикаменти. Волонтерка Наталя Сможелюк каже, 600 бебі-боксів віддали в пологові міста та в центр матері та дитини. Також багато є в нас дитячого харчування, спеціалізованого харчування, безлактозного. Такі дітки, які там мають певні алергії. Наталя Колодій, Олександр Базюк. Новини на Суспільному. Вінниця.